Доброго ранку! В ефірі інформаційний випуск понеділка, 7 травня. Ніч минула без резонансних та надзвичайних подій, повідомляє прес-служба патрульної поліції області. У патрульних було 60 викликів. Основні порушення – розпивання алкоголю в заборонених місцях та порушення тиші. Патрульні виявили 4 нетверезих водіїв, але минулося без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні зафіксували також понад 20 порушень правил дорожнього руху. Більшість – проїзд на червоне світло та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. І за добу в обласному центрі народилося 3 хлопчики. Найбільша вага немовляти – 3 кілограми 700 грамів. Найменша вага малюка – 2 кілограми 700 грамів. А за вихідні народилося 6 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. Сьогодні у Хмельницькому попрощаються з подільським поетом, прозаїком, журналістом та літературознавцем Володимиром Дмитриком. Володимир Дмитрик родом із села Тернавка Ізяславського району. Він автор майже десятка книжок. З 2007 року обіймав посаду відповідального секретаря обласної організації Національної спілки журналістів України. Як повідомив голова обласного об'єднання Товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Віталій Міхалевський, серце письменника зупинилося у суботу, 5 травня. Сьогодні його поховають. Церемонія прощання розпочнеться об 11:00 у Хмельницькій міській ритуальній службі за адресою вулиця Толстого, 5/1. Колектив нашої телерадіокомпанії висловлює щирі співчуття рідним та знайомим померлого. Продовжуємо випуск. До півсотні прихильників йоги зібралися в неділю зранку на міському пляжі у Хмельницькому. Другий тиждень поспіль тут відбувається заняття «Просто неба». Їх проводить інструктор Ігор Плещинський, який практикує індійську гімнастику більше 10 років. Колені, толкніть руки вперед. Вміщайте вес тіла в сторону рук. Делайте видох, вдох. І наступний видох відпрыгніть назад. Та вдохом витягніть вперед. Оттяните носочки, отталкивайтесь подъемами стоп. Заметно на пути, на моем пути йоги. Я помітив, що йога стає не лише популярною та модною серед пересічних людей, але й цікавить спеціалістів з різних сфер – медицини, психології, спорту. Через що йога набуває академічності, виокремлюється в певну дисципліну, адаптовану під європейця. Під западного чоловіка. Заняття з йоги на пляжі безоплатні, натомість кожен з учасників за бажанням міг пожертвувати певну суму. За усі зібрані гроші дітям з малозабезпечених родин куплять одяг та іграшки. Заняття проводитимуть щонеділі до кінця вересня за умови гарної погоди, зазначив Ігор Площинський. Дві національні виставки собак відбулися цими вихідними в обласному центрі. Їх організував обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Кінологічна спілка України». Виставки відбувалися на стадіоні біля Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. За 2 дні відвідувачі побачили 600 чотирилапих. На цих кадрах ви бачите зараз Аміра. Собаку породи Ньюфаундленд. На цьогорічній виставці Амір – це єдиний пес, який розумів команди українською мовою. Це порода Ньюфаундленд. Йому 1 рік. Звуть його Амір. От. На виставці ми вперше. Виступили, ну, як на мій погляд, не зовсім вдало. А чому? От якраз тому, що вперше, і спека, напевно, впливає, знаєте. От. Але, ну, незважаючи на те, нам поставили відмінну оцінку, то ми задоволені, хоча могли б і краще виступити. Докладніше про виставку дивіться у матеріалі Тетяни Пресикар о 13:30. Наш випуск підійшов до завершення, але ми з вами не прощаємося, бо зустрінемося за півгодини.